Вітаю усіх, хто приєднався сьогодні до нашого недільного вебінару, який присвячений швидкочитанню. Ми раді вітати нашого спікера Толка Джанну. Трішечки хочу сказати про наш проєкт. Наш проєкт «Проактивний педагог» напрямлений на те, щоб зібрати спільноту активних педагогів, які можуть поділитися власним практичним досвідом. Тобто, що дійсно має переваги, якісь методики, якісь родзинки, що дійсно можна взяти і впровадити в навчання. І неважливо, це початкова школа, середня школа, вища школа. Тобто, ми не для того, щоб пояснити певну методику, а для того, щоб пояснити, як ця методика дійсно працює з учнями. Клуб спілкування, клуб знаходження ідей, знаходження знайомих, проєктів, можливо, якихось навіть міжнародних зв'язків. То ми для цього намагаємося це зробити. Дуже рада, що ви з нами. Якщо мене чутно, поставте, будь ласка, плюсики. Можете написати, звідки ви... ця інформація, яку ви бажаєте поділитися, і щоб усі могли прочитати. Не буду затримувати ваш час. 2 хвилини вже, я думаю, досить сказала про нас. Можна прочитати детальну інформацію на блозі «Сучасні освітні технології». Тож надаємо слово нашому чудовому спікеру Толка Джанні, вчителю початкових класів, дуже натхненної людини, яка дійсно на своєму місці, і вона працює і живе, ну, як усі ми. Тож, будь ласочка. Доброго дня. Рада всіх бачити, пані Ірино. Перепрошую, надайте доступ, не можу поділитися екраном. Так. Мені дуже приємно, що тема нашого такого коротенького вебінару вас зацікавила. Тому думаю, що ви почерпаєте щось цікавого для себе і, можливо, поділитеся якимось досвідом разом із нами. Так. Так, чи видно мій екран? Так, пані Ірина. Бачу. Скажу трішечки про себе. Я вчитель початкових класів, практичний психолог за освітою. На своїх уроках впроваджую прийоми критичного мислення, формувальне оцінювання, методи каскотерапії дуже подобається. І останнім часом захопилася такими методами, як швидкочитання. Всі ці методи на уроках дуже допомагають. Можна поєднувати, робити диференційовані навчання, організовувати якісь колективні форми роботи. Ну і, звичайно, разом з дітками вчитися чомусь новому і дізнаватися чогось нового. Швидкочитання сьогодні вибрали не просто так, тому що це набір методик, який допомагає збільшувати швидкість читання, а також допомагає діткам запам'ятовувати, підвищити відсоток інформації, які надалі залишаються в його пам'яті. Прихильниками швидкочитання були такі відомі люди, як Оноре де Бальзак, Наполеон Бонапарт, Адольф Гітлер, Джон Кеннеді. Оноре де Бальзак хизувався перед своїми прихильниками. Ну, ви всі знаєте, можливо, що може читати одночасно 8 речень і серед них виділяти якесь головне. Наприклад, американський президент Теодор Рузвельт пишався власним мистецтвом швидкочитання. Для нього взагалі було запросто прочитати цілу книгу зараз, і він читав одразу по 2 речення і міг дослівно переказати те, що прочитав. Ну і зафіксована найбільша швидкість читання – це в американського президента Джона Кеннеді. Він читав близько 2000 слів за 1 хвилину. Але, на жаль, сучасним дітям не подобається читати. В більшості випадків не подобається. Звичайно, є діти, які полюбляють читати. Вони вважають, що це їм якась кара, якщо попросити їх читати книжку.
краще за комп'ютером, в телефоні пограти. І наше головне завдання не створювати читання книг як покарання, а навпаки, щоб це була цікава приємність, щоб вони отримували задоволення від спілкування книг, щоб вони поринали в світ книги. Наприклад, я люблю читати повільно, вдумуватись, але бувають такі моменти, що потрібно одночасно прочитати великий обсяг якоїсь інформації. Тому якраз отут і на допомогу приходить швидко читання. Ви всі знаєте, методів багато є, дуже є багато. Ось я на екрані їх показала. Це і скоромовки, і таблиці Шульте, читання хором, читання в парах, з нарощуванням темпу. Дуже-дуже багато, їх всі не перерахуєш. Але хочу поділитися однією такою програмкою, яку можна встановити на смартфон або на планшет. Вона є дуже-дуже цікавою, захоплює не тільки дітей, а й дорослих, можу відверто вам сказати. Називається вона Reader Pro. Завантажити її можна в Google Play або в Play Market. І цікава ця програма тим, що можна тренуватись будь-де швидкочитання. Там рівні швидкочитання поділені на певні такі, можна сказати, рівні складності. І це в ігровій формі. Можна планувати свої заняття. Є такі вправи, як таблиця Шульте. Їх дуже багато видів. І по наростаючій можна як від меншої кількості чисел, так і до більшої. Є, дуже мені подобаються слова, що біжать. Слова бігають, і вам потрібно останнє слово запам'ятати і знайти в табличці. Також є запам'ятай число. Є такі вправи, як пошук тексті. Теж дається на екрані текст, зверху пишеться коротеньке слово, і вам потрібно його швиденько знайти, нажати. Тому раджу теж для своїми дітками спробувати завантажити оці програми і тренуватися. Але сьогодні ми пропонуємо вам інші техніки. Це авторські картки по швидкочитанню. Тут запропонуємо вам кілька текстів. Це тексти є без пробілів між словами, є тексти з переставленими буквами, є дзеркальні тексти. Але особливість того, що це авторські картки, і головним героєм там є пес-патрон, якого полюбляють всі діти. Ну, зазвичай перший текст, він вихідний, він написаний для того, щоб розуміти, про що ми читаємо. Але зараз не хочу на ньому зупинятися, хочу перегорнути, можливо, хтось буде мати бажання прочитати текст з ускладненням. Ось цей текст уже написаний на карті без пробілів. Він тренує здатність очей швидко і точно переходити з одного слова на інше. До речі, це має дуже велике значення для навички читання. Очі рухаються вліво-вправо, доходячи до кінцевого рядочка, мають на одній лінії перескочити на інший рядочок і далі починати читати, не відволікатись. Коли дитина забере свій погляд, потім їй складно знову знайти те місце, де вона читала. Тому дитина концентрує свою увагу і таким чином вчиться виділяти основні слова. Ще одна наша картка – це завдання з переставленими буквами. Можливо, хтось хоче спробувати почитати. Це теж завдання на тренування фонологічної усвідомості. Тут саме діти вчаться розбивати слова, розпізнавати звуки, розпізнавати букви, склади, потім маніпулювати цими складами, утворювати нові слова. Можливо, є бажаючі прочитати цей текст.
Так, Я спробувати. можу прочитати. Дуже приємно, пані Леся, спробуйте. Патрон, малий пес, бігав у парку. Він побачив дівчинку, яка впала у річку. Патрон відразу стрибнув до води. Він допоміг дівчинці дістатися до берега. Всі були в безпеці. Люди сказали: «Дякуємо, патрон, ти справжній герой». Пес весело виляв хвостиком. Супер, пані Леся, дуже вам дякую, браво. Будь ласка. Браво. Так, ще одна картка, дзеркальний текст. До речі, ось такі тексти дуже і дуже подобаються дітям. Яким чином використовую їх на уроках? Ви самі знаєте, що швидкість читання у діток не всіх однакова. І коли в першому класі одні діти вже досить добре вміють читати, інші тільки вчаться цьому, то на уроках діти, які можуть читати, вони читають тексти навпаки, в дзеркальному відображенні. Це їм приносить велике задоволення. Навіть на перервах вони грають в ігри, можуть свої імена читати задом наперед або змагатися, записують якісь зашифровані коди, теж міняючи тексти, міняючи слова. Тому це дуже-дуже подобається дітям. Так, ну, як ви всі знаєте, що текст читається справа наліво. Починаємо читати з останньої літери. Так, до речі, такі завдання допомагають швидше обробляти інформацію і запам'ятовувати. І краще концентруватися на тексті. Так, є ще тексти, в яких прихована нижня або верхня частина. Так, ці тексти розвивають навичку зорового сприйняття, можливість ідентифікувати текст з неповного зображення, здатність розпізнавати літери і слова на основі фрагментальної або неповної інформації про них. Також такі картки можна використовувати, коли працюємо з дітками в інклюзивних класах дуже добре, коли діти мають дислексію, теж дуже допомагають у роботі такі картки. Знову ж таки, на уроці, коли діти прочитали текст, вони можуть собі ускладнювати завдання. Кладуть лінієчку, прикривають частинку тексту, діти сильніші, і читають текст, пробують читати саме з прикритою якоюсь частинкою, закритою частинкою. Їм теж це подобається. Можливо, хтось хоче прочитати, спробувати цей текст, якщо є бажаючи. Так, немає. Добре, можливо, є якісь питання цього у цих картках. Дякую. Можна Так. запитання? Так. Тексти у картках однакові, чи ви тільки нам для демонстрації однаковий текст постійно демонструєте? Так, для вам, для демонстрації один текст, він має декілька примірників. Для чого це робиться? Тому що ці картки можна використовувати саме в ігровій формі. Я пропонувала батькам, батьки ввечері сідали, складали картки, брав хтось, кому яка дістанеться, і теж влаштовували змагання, хто швидше прочитає. Це згуртовує, допомагає. Це, по-перше, весело, цікаво. Такі картки використовували теж під час, коли дітки відпочивали в літніх таборах, на прогулянках. І саме ось таким чином заохочуємо дітей до читання на перервах, ну, я вам вже говорила, на корекційних заняттях. Так, текстів багато, і кожен текст має ось ці картки. У нас є інші тексти, але сьогодні саме для демонстрації ми вам запропонували один текст. Дякую. Дивіться, у чатику є посилання, ви можете перейти за цим посиланням і завантажити абсолютно безкоштовно в PDF-форматі ці всі картки, які зараз ви побачили на екранах. Переходимо, якщо щось не працює, напишіть, будь ласка, у чатику.
всі, хто сьогодні, от картки таким чином виглядають. Я їх також роздруковувала, можу складати навпіл. І брала в такі папочки-файлики, де з однієї сторони, наприклад, один текст, з іншої сторони інший текст, потім знову текст, наприклад, з прихованою частиною, і кожна дитина собі відкривала ту сторіночку, яка їй була цікава і над якою вона хотіла попрацювати. От. Або ламінували ці картки, і теж дітки використовували на перервах. Так, всі, хто сьогодні був на нашій такій зустрічі короткі, отримують в подарунок. Ці картки можуть самостійно завантажити або ось за посиланням зайти і знайти. Або пані Ірина підкаже, як їх знайти. Так, ну я думаю, все нормально, да? Ви змогли відкрити, завантажити. Поставте плюсики, якщо ви отримали цей подаруночок. Ну, супер. На блозі є контакти. Якщо щось незрозуміло, можете писати соціальні мережі або пошта, всі контакти є. Дуже супер. Ну, якщо у двох працює, то навіть я думаю, що всі зможуть відкрити і завантажити. Так, я вам хочу дуже подякувати. Можливо, наш вебінарчик був дуже короткий, але саме хотіла поділитися своїм досвідом, те, як працюю з дітками, і щось, можливо, вам цікавого дізнатись довелося. Ось є посилання QR-код, і хотіла б вас попросити залишити свої відгуки. Так, можливо, пані Ірина. Секундочку, я зараз ще хочу поділитися самим посиланнячком безпосередньо в Ментіметрі. Ментіметр, будь ласочка, якщо вам не складно, залиште відгуки про сьогоднішню інформацію, ваш відгук стосовно. Різних методик швидко читання. Ми потім ці відгуки помістимо на наших соціальних мережах, на наших сторінках. І найголовніше, про що ми хотіли би сказати, це ми хотіли би поділитися з вами можливістю створення подібних карток. Тобто, починаючи з нуля, як залучити штучний інтелект для створення дидактичних матеріалів, які онлайн-інструменти можна використати для того, щоб ви змогли створити самостійно ті безпосередньо текстові завдання, які потрібні для вашого класу, для вашої аудиторії, для вашої тематики. Тож, якщо вас цікавить, то ми пропонуємо такий майстер-клас, як зробити дидактичні картки по швидкочитанню. Цей майстер-клас ми пропонуємо провести наступної неділі. І якщо у вас є бажання, це вже не безкоштовна пропозиція, можна заповнити Google форму. Кількість учасників обмежена, тому що потрібно кожному приділити увагу, відповісти на кожне запитання, яке є, допомогти зареєструватися. Тобто, щоб на виході, наприкінці майстер-класу, у кожного був створений свій дидактичний матеріал по швидкочитання. Якщо ви зацікавлені цією пропозицією, то будемо бачити ваші заявки в Google формі. І наразі ми чекаємо ваших питань. Так, і ще хочу доповнити. Ось ви бачите картинки різного формату, з різними картинками, так, з іншими текстами. Можливо, у вас є запитання ще якісь? Можна? Так. У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, з якого класу ви починаєте працювати над швидкочитанням? Перше запитання. Це з першого?
першого, Якщо з в житті, якого так, так. саме часу діти не всі готові ще до. Не всі готові, але дивіться, швидкочитання. Якщо дитина вже читає словами, то швидкочитання використовуємо і анаграми, переставлені слова, тут різні методики. Саме ось цей текст я використовувала і в першому класі, і в четвертому теж, кому як. Зрозуміло. Ви використовуєте це під час уроків літературного читання чи в якийсь додатковий час? На перервах, але на уроках літературного читання, якщо це текст підручнику, то діти використовують ось ці методики. Ну, я вам казала, лінієчку підкладають, закривають текст, або задом, ну, навпаки, читають. Ось так вони самі можуть Зрозуміло. підбирати І собі, ще якщо. одне запитання, щоб час не витрачати всіх. Чи є у вас статистика, як змінюється навичка читання у дітей, котрі працюють за цією методикою, у дітей, котрі не працюють? Тобто, якщо ви вчитель початкових класів, я зрозуміла, так, і вже маєте Так. досвід, чи порівнювали ви коли-небудь свої класи, в котрих ви не працювали з цією методикою, в котрих ви працювали? Дивіться, я можу так сказати, я більш молодий вчитель, так? І стараюсь кожного разу впроваджувати щось нове. Тобто нема такого, що я колись не використовувала, я кожного разу в пошуці. Але можу сказати, що ці картки допомагали саме працювати з інклюзивними дітками. Дуже допомагало. Дякую. І останнє, чи можна ваші контакти? Так, Добре, пані Ірина, вам надійшла. Дивіться, в чатику є інформація стосовно будь-яких соціальних мереж. А зараз я напишу пошту. Ось це моя пошта. І можна писати будь-які питання, підтримувати контакти. В чатик я скинула телеграм-групу, фейсбук-сторінку. Ну, на блозі ця вся інформація є в розділі «Контакти». Якщо ви зацікавлені створенням дидактичних матеріалів, тобто кажуть, не годуйте мені, навчіть вирощувати їжу, то чекаємо вас наступної неділі, після того, як ви заповнили Google форму, у нас є ваші контактики, і ми можемо написати всю інформацію, яку ми можемо вам додати, якщо ми знаємо відповіді. Які є ще питаннячка? Дякую, дуже цікаво було. Дякую всім вам те, що долучилися. Ми дуже вдячні. Ми розраховували так, щоб ми вклалися в півгодинки, тому що час – це найголовніший зараз ресурс. Ми цінуємо кожну хвилинку кожного. Тож, ми вдячні, що ви були з нами у вихідний день. Ми бажаємо усім нам здоров'я, натхнення, перемоги. Нас не можна здолати, тому що ми такі, які ми є. І ми раді бути в колі таких активних освітян, якими ви є. Ми вас обнімаємо. Бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей! До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Тримаймося. Бережіть себе. Так, зараз я скину ще посиланнячка телеграму і фейсбук сторіночки. Так, бачу. Зараз одну секундочку. Так. Це телеграм-канал. І зараз фейсбук-сторіночку скину. Так. До нових зустрічей. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Так. Ну, на усі питаннячка ми відповіли. Тож, всього найкращого. Гарного дня!
До побачення.